б'ють, стріляють. Таке враження у мене було особисто, ніби знімають фільм. Спілберг чи хтось. Фільм жахів. І ти як масовка в цьому фільмі, і ось воно закінчиться. От уже страшніше цієї ночі ну не буде. От наступна вже, бо вже ну хіба ще можна страшнішу зробити? Отам лежали двері, ми зняли із хліба, положили двері, положили матрас, подушку. Хто сидів? Отут, а отут нас дівчика, а хто там лежав? Території, де дуже багато було снарядів і цієї, і мін, і так далі, подобні.